смысл в чем? Покажу вам разминку, да. Делается она в основном перед энергетическими катами, да, чтобы уметь разгонять свои конечности. Потому что ниндзя, ассасины, они у них все практики на чем были, да? Они умели вот именно двигаться. Мізки – це не брови, просто так не намалюєш. Що вже казати про майстерність, яку не те, що не намалюєш, а навіть не натренуєш, якщо поруч немає справжнього майстра. Вітаю вас, струнки африканські пінгвіни! Федорович з вами. Тепер відкладіть виделку і відсуньте тарілку з пельменями, бо зараз ви пізнаєте істину. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати. Що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Таке просте, видиш? Опа! Таке кнутове движення, да? Воно йде знизу під вас, підбиває і немножко наискосок, у вас сходу вилітає. А доки ви відразу не вибили собі око, практикуючи цю феноменальну техніку, подумайте ось про що. Якщо цукор зміцнює брагу, то диван зміцнює впевненість експерта в його майстерності. А з цього випливає, що тренуватися зовсім не потрібно. Досить просто дивитися і бути внутрішньо впевненим у своїй майстерності. Прострелы учитесь делать вообще на разных уровнях. То есть это может быть как атака, так же и защита, да? То есть между защитой и атакой у ассасинов никогда не было разницы. То есть вот таким движением он может защититься и точно таким же движением убить. Ну, дал сбоку, как говорят, и дырка, да? То есть раз и все, да? Видите, это, они движение, вот кажется, очень обманчивое. Я, то есть, вот этим местом сбиваю руку, и тут же кадык протыкает, понимаешь? То есть вот оно, оп, движение такое, да? И вроде бы легкое. Все, оп, вот они. Мягкие движения, обманчивые, понимаете? Видишь, оно такое все. Я вам еще говорил, я вам специально медленно показываю, понимаете? Соняшник тягнеться до сонця, а учень до майстра. Але знайти такого майстра в нашому нудному і буденному житті – велика удача, якою я з радістю поділюся з вами. Я розумію, що багато хто з вас зараз обурюється, кажучи, що такі таємні і смертоносні прийоми не варто показувати направо і наліво. А то завтра ввечері в кожному барі буде така рубка, що половина міста залишиться без кадиків і очей. Але з вашого дозволу я хотів би вам заперечити. Адже в барах дуже рідко відбувається джентльменський бій один на один. Саме тому, незважаючи на ваші розумні заперечення, я дам вам ще більш небезпечну техніку вбивства проти натовпу. Либо, коли треба много чоловік убити, то й техніки набігання. Тобто я стою, да, і пішов. Вот она разминка, видишь, круговой бой. То есть что такое ассасин? Ему пофигу, сколько людей. Он в толпу забегает, да, и пошел вот просто убивать. То есть там нету. В настоящем бою вам в кино показывают. Ха! Оу! Да? А-ля кинокомедия. Вот. Настоящий бой, он вот он пошел, понимаешь? То есть ты крутишься. В толпу залетел и пошел убивать просто, да. То есть там тебе думать-то особо не приходится, да. То есть ты вошел в толпу и пошел. Во! Да, и все упали, понимаете? Коли цей кривий Абольт узб'є мене, як повний рахіт, я просто повертаюся боком, і він промахується. Тоді я одним вказівним пальцем перебиваю йому пихатого носа, і він відлітає, не в змозі протистояти моїй неймовірній силі. Скільки б ви не думали про смерть, здоровіше ви не станете.
А якби ви не намагалися вдарити майстра, тобто мене, все одно обісретесь. Коли я повертаюся боком, моя рука в такому положенні може відбити будь-який удар цього кривого бовдура. А потім я знову використовую палець смерті, щоб вплинути на його мізки, хоча їх нелегко знайти в цьому черепі. Але моя внутрішня сила і міць після перегляду індійських фільмів допоможуть мені зламати цього нечупару. Бути розумним – це добре, а розумним бути – ще краще. Ну а розумніші і красивіші за мене ви все одно не знайдете. Та якщо раптом на вас вирішив напасти інший негідник, але ви порізали пальчик смерті, нарізавши картопельку для смаження із салом і цибулькою, можна скористатися середнім пальцем, але на цей раз, встромивши його в брудний перегарний рот цього хулігана. І не думайте ніяких вульгарностей, особливо про тренування, коли чоловіки сують пальці один одному в рот, не питаючи, де вони побували до цього. Для нас головне ефективність, а вона в цьому прийомі є. Можливо, по своїй наївності ви можете подумати, що це лайно зможе відкусити мені палець. Та хрін ви здогадались. Він не може закрити свій паршивий рот, тому що я натискаю на болові точки, від яких його рот не закривається, а очі розширяються. Загалом, я можу довго їздити по ваших наївних вухах, але пам'ятайте, бажаючих навести порядок завжди більше, ніж тих, хто готовий його дотримуватися. А бажаючих показати супертехніку завжди більше, ніж тих, хто здатний застосувати її в реальному бою. Щоб врятувати потопаючого, недостатньо протягнути руку. Необхідно, щоб він у відповідь протягнув свою. А щоб навчити учня, мало показати техніку. Необхідно, щоб він в неї повірив. Ну а я навіть не сумніваюся, що ви вірите в ці чудові прийоми. Але коли ви дізнаєтеся, що це древньоруська, старослав'янська, монголо-козача техніка енергетичного бою, вас обов'язково наповнить гордість і захват, який змете всі перешкоди недовіри на вашому шляху. Адже досить просто подивитися на маленького товстого дідуся, майстра, якому не те, щоб битися, ходити важко. Але при цьому він нищить і чавить десяток хвацьких бугаїв, озброєних мечами і шаблями, при цьому навіть не торкаючись до них. Ну а якщо він може це зробити, то ви, пельмень, майстер лежання на дивані, чемпіон з продавлювання пружин, легендарний протирач підштаників до дірок, обов'язково зможете повторити і навіть перевершити це все. Так що сумніви геть і в бій! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть,
з чого почався ваш шлях майстра. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях.